Під час освітньої виставки десятки вищих навчальних закладів провінції Цзянсі Китайської Народної Республіки підписали договори про співпрацю з одеськими вишами. Серед тих закладів, з якими зацікавлені співпрацювати в Китаї – Національний університет, Одеська юридична академія, Міжнародний гуманітарний університет. У цих одеських вишів склалися давні культурні та освітні зв'язки з Китаєм. У травні цього року був підписаний договір про співпрацю між Національним університетом Одеської юридичної академії та видавничим альянсом Народного університету Китаю. Хочу сказать, что очень важно, что мы сегодня подписали прямые договора между вузами Китая и Украины. И прямые договора позволят нам обмениваться студентами. Наши студенты будут выезжать в Китай, изучать некоторые предметы на китайском языке, а студенты из Китая приедут в наше высшее учебное заведение здесь, в Одессе. Я думаю, что не случайно, что китайская сторона выбрала город Одессу. Город Одесса – межнациональный такой город, 123 национальности, и тут очень сильная китайская диаспора, и многие высшие учебные заведения уже имеют контакты с китайскими вузами. Десятки вузов сегодня подписали прямые договора между высшими учебными заведениями. Это хорошо, и я думаю, это направление позволит нам укрепить отношения между Китаем и Украиной. Сьогодні в МГУ близько 150 студентів вивчають китайську мову. На першому курсі факультету лінгвістики і перекладу є три китайські групи. Китайську мову викладають і іноді. Щорічно студенти університету беруть участь у змаганнях «Міст китайської мови», які проводяться Інститутом Конфуція. Студентка Єлизавета Рубан посіла перше місце в цьому конкурсі та представляла Україну в наступному етапі, який відбувся в Китаї. Наразі вона навчається в університеті Шанхаю. Президент Международного гуманитарного университета еще 8 лет назад установил дружеские отношения с китайскими университетами. И уже порядка 8 лет у нас работает китайское отделение, где наши студенты изучают китайские и английские языки. Они не просто их изучают, а с перспективой трудоустройства и прохождения практики Китайской Народной Республики. Мне бы хотелось бы отметить, что в 2016 году студентка Международного гуманитарного университета выиграла конкурс на знание китайского языка. Это говорит о том, что преподаватели и студенты очень серьезно к этому относятся. Китайська сторона позитивно оцінює потенціал співробітництва навчальних закладів Одеського регіону і провінції Цзянсі. Взаємодію потрібно розвивати і робити більш ефективною, вважають гості освітньої виставки. На виставку із провінції Цзянсі приїхало 25 вищих образувань. Значить, серед них многие выдающие специалисты, ректоры, проректоры, они сами себе ученые, специалисты. И провинция Цзянси обращает большое внимание расширение, укрепление сотрудничества в области образования.